Пісня про осінь. Сумно в гаях, бо пташки відлетіли, нікому серце піснями зігріть. Жовті листочки з дерев облетіли, кожного дня все дощить і дощить. Від холодів стала осінь сивіти, вже хризантеми в саду оцвіли. Небо проясниться, зорі, як квіти, землю осінню відвідать прийшли. Пізня осіння пора сумовита, нічим потішити серце моє. Холодом вітер жбурляє сердито, ну а мороз скоро землю скує.